Символ 2023-го – ласкавий, чутливий, грайливий. Одні побоюються тримати кролика вдома, бо він вибагливий у харчах та й вразливий до хвороб. Інші люблять милого гризуна за його мімішність та доброту. Який він – господар нового року та які бажання загадують українці пухнастому – дивіться далі. 2023 рік чорного водяного кролика. За східним календарем у свої права ця тварина має вступити 22 січня, але в Україні двері у 2023 кролик вже відчинить незабаром. Чорний водяний кролик – таке поєднання кольору, тварини і стихії трапляється раз на 60 років. І хоча чорні кролики зустрічаються рідше за білих, сірих та рудих, колір не головний. Головне – доброта та чуйність цих тваринок. Кролики, вони дуже такі гарні батьки. Мати робить гніздечко, укладає міх і приводить туди одразу там 6-8 маленьких кролинчат, з якими постійно опікується, охороняє їх, годує. Окрім того, що кролики – дбайливі батьки, є у цих милих вуханів і декілька феноменів. Наприклад, зуби у кролів ростуть до пенсії і по 12 сантиметрів на рік. Тому їм постійно потрібно сточувати різці об дерево. Ще одна особливість кролячого організму – зір. Він працює не для пошуку їжі або пересування, а для виявлення небезпеки. Це ж тварина, у якій дуже багато ворогів, тому вони вимушені на чеку бути. Завжди чекати якусь небезпеку. Великі вуха та відмінний слух. Щоправда, у цьому є побічний ефект. Будь-який шерхіт чи гучний звук можуть довести тварину до серцевого нападу або навіть смерті. А от ласувати кролі люблять найбільше свіжим сіном, хоча не відмовляються і від зелені, яблук або моркви. Ще кролика називають символом тихого та мирного дому, але виняток з цього правила – кріль Томас. У родині пані Вікторії кролик з'явився 3 місяці тому. Тварину віддала знайома. Папа, звісно, був проти, ми його надурили, ми сказали, що це тимчасово, що хазяйка їде за кордон, бо війна. І, в общем, десь місяця через два він зрозумів, що це назавжди. Тому раніше його звали Томас. Ми його назвали Томілі Кракен, тому що він такий характерний хлопчик. Чоловіків він кусає котика, кусає нашого татка. На жінчину не кусають. Дівчат він не ображає. Томас полюбляє пізнавати світ на смак, тож від нього родині доводиться ховати дроти та гірлянди. Були навушники, мої улюблені супердорогі навушники. Це було трошки обідно, але нічого страшного. Так, іди сюди. А в пана Віктора не декоративні кролі, а каліфорнійські – білобокі, з чорними вухами та носом. Розводити кролів пан Віктор почав ще років 10 тому. Саме ці тварини припали до душі, бо вони тихі, спокійні і невибагливі у догляді, а ще діють як заспокійливе. Кролики дуже знімають емоціональний стрес, миленькі, м'якенькі. Прийдеш, погладиш їх і успокоївся. Вони займають мало часу. 2-3 рази в день покормив і сидять собі. Неважливо, якого кольору кріль. Головне, аби у новому році пухнастий виконав найзаповітніше бажання українців. Мирного неба над головою, перемога ЗСУ і повернення всіх територій України. Наступний рік повинен нам принести виповнення всіх мрій для кожного з вас. Ну і насамперед, дуже хотілося, щоб наступив мир. Я жила, щоб війна закінчилась, і я пішла на море. Нехай всі наші захисники якнайшвидше повернуться живими додому, і в наші домівки прийде перемога. Мирного, щасливого, вдалого року вам бажають Ольга Величко, Ярослав Засоба, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.